Гей ви, хлопці войовничі, що здіймали корогви, щоб правлялись будівничі, поможіть їм трішки й ви. Годі вже мітингувати на майданах, геть, ура! Годі, годі руйнувати, будувати вже пора. Волонтери – це небайдужі, які обрали нелегкий шлях допомоги. Коли в країну прийшла біда, коли ворог вступив на рідну землю, а справжні її сини й доньки стали на захист, взявши в руки зброю, саме поняття волонтерства набуло нового значення і стало майже тотожним слову «порятунок». Помагайте нашим воїнам в АТО, щоб вони повертали живі-здорові. А ви давайте, що хто може, пожалуйста. Ми все життя проробили тільки для того, щоб був мир на землі, а тепер його хочуть у нас забрати. Щоб наша держава була свободна, незалежна. Люди добрі, помагайте. Передаю своєму товаришу в АТО посилочку через волонтера. Вова, держись, всього самого найкращого. Привіт. Толік, привіт. Все, давай там удачки, все там, возвращайся, все, стодневка, все. У Лубнах не залишилося, мабуть, жодної родини, яка б не долучилася до цієї доброї справи. На потреби фронту, щоб підтримати наших земляків, люди збирали гроші, речі, одяг, ліки, запчастини, техніку, різноманітні прилади. Збирали вулицями, мікрорайонами, підприємствами, організаціями, релігійними громадами. Соперник Микола Олександрович, голова СВГ Криниця, який і Юрій Васильович Корнієнко, голова товариства «Бут-Бут», які виділили кошти для купівлі автомобіля «Форд Маверік» для 92-ї програми. Здавалося, все, що віддаси від душі, може зберегти, захистити, допомогти там, в окопах. Так воно і є. Багато речей, переданих волонтерами, сприймаються бійцями як обереги. Ми його швидко зняли, як положено. Осторонь не стояли навіть діти. Збирали речі, готували подарунки, малювали та писали листи. Всі вони дійшли до адресатів. Нашу все-таки победу, единую Украину. Они тоже очень много делают для этого, вот этими рисунками, своими руками. Они показывают, что они действительно патриоты своей страны, что они за нас переживают, что они надеются на нас и верят в нас. Дякуем детям. Дяди, 4-5. Але ж треба не тільки збирати речі й харчі, а ще необхідно довести їх хлопцям на передову, віддати, а головне – передати вітання з дому, щоб не полишала бійців впевненість, що все не даремно. Їх пам'ятають, люблять, чекають. Дивися, це ж 9-й А. Ага. Чий син учиться в 9-му класі, хай гордиться батько. Ще можемо і відкрити, а можеш там. Давайте подивимося. Ну. Дякую. А ну-ка, дякую нашим. Дивися, вітаємо. А ну, дивися. 9-й Ну, бачиш, без підписі, ну де ж вам можливо і син. Передають великий привіт дітям 6-ї школи. Дякую. Просто без вас ми, ну, я не знаю. Тяжко було б нам, дуже було б тяжко. А так ми розуміємо, що
десь якась є така хвилинка, що ми навіть відчуваємо, що ми десь вдома, у нас так відбувається. Дуже саме сало, яке ми їли, це було дуже вкусно. Стережки. З большим удовольствием сидим домашнее приготовление. Такое чувство, как дома побывали. Привет любимому городу! Скоро будем дома! Але ніщо не вічне в світі цьому. Ніхто ще не прожив в ньому два життя. Життя людське – миттєвий спалах в ньому. Хтось як свіча, а інший, мов, сміття. М21 град. Пожалуйста, оце воронка одня. Оце так соблюдається мінські договоренності. Я не хочу отого лиха в своїй області, в своїй хаті, в своїм дворі. Хай те лихо тут буде і тут його теж не буде. Вернуть його туди, отуди, в тайгу вернуть. Звідки воно прийшло, то його туди назад треба повернути. Держи. Привіт із Полтавської області. Спасибо. Героям слава! Ну що, стріляють тут? Ну да. Ой, де я живу через пуття, там на вулиці Київської 2 градуси впали. На початку війни, ще в 2014 році, чимало небайдужих об'єдналось у штабі сприяння руху «За єдину Україну». Саме завдяки щедрості, небайдужості та дієвій підтримці лубенців, які не шкодували нічого і зносили до штабу все, що мали, вдалося придбати бронежилети й шоломи, спальники, теплу білизну та ліки і навіть автомобілі. На територію цієї будівлі звозили усією громадою найнеобхідніше. А волонтери, як на конвеєрі, вантажили тонами і відправляли по кілька разів на тиждень на фронт. Чимало поїздок, іноді під кулями, здійснила мама бійця Ірина Нагорна. З перших днів її син пішов воювати добровольцем на фронт, і мати не могла сидіти вдома, склавши руки. Почала збирати гуманітарну допомогу. Як наслідок безкінечних поїздок, усі бійці, яким вона відвозила продукти та речі, стали для Ірини рідними. І вона продовжує небезпечні подорожі на війну і зараз. Журналісти та водії, підприємці і музиканти, фермери і благодійники, творча інтелігенція та просто небайдужі люди, які пов'язали своє життя з волонтерством. Історія кожного з них унікальна, і вклад кожного неоціненний. Зазвичай це дуже скромні люди, які зовсім не прагнуть подяки публічності. А проте волонтерство стало їх життям. От ми приїхали в Кіркост попасно. Їдемо далі.
іноді доводиться чути, кому воно потрібно. Все вкрадуть, розпродадуть. Треба просто подивитися в очі бійцям. Поговорити з ними, щоб зрозуміти. Це треба. Треба не лише тим, хто захищає наш спокій на передовій. Треба всім нам. Треба, щоб жити і бути людьми. Я живий, здоровий, все нормально, все хорошо. Скоро приїду. Ребята, Лубни, всім привіт. Родные, близкие, знакомые, всем огромное спасибо за помощь. Передаю всем вітання, стоим, держим рубежи. Всі наші Лубенщині, слава Україні, перемога за нами. Всім привіт, хто мене знає, колегам, друзям, знайомим, рідним. Сім'ї привіт, заводу Комунар, спасибо. Дітям спасибо, що нам присилають такі подарки. Як я дам до того? Привіт своїй дружині, рідненькі, своїм двом синовим. В'ям, хай вони дождуться, скоро приїде татка додому. Спасибо велике вам за те, що ви є, за те, що підтримуєте нас. Лупи все. Да, це наша друга хата. Оце під якими снарядами волонтери доставляють солдатам. Питання, сигарети, все остальне. Спасибо волонтерам, особливо Славіку, Руслану, Сані, який знімає зараз на даний момент мене. Вам привіт великий, не переживайте за мене. Все за мною хорошо. І вернусь скоро. Слева у нас знаходиться каскад озер. Дуже мальовниче місце. З правої сторони метеовишка і взльотна полоса Донецького аеропорту. Такі. Передаю привіт родному городу, своїй дочечці, жені, мамі. Жена, привіт, синок Альошка, все нормально, вернемося з побідою, все буде хорошо. Хочу передати ще привіт своїм рідним, близьким, які мене підтримують. Дуже кохаю свою дружину і передаю привіт своєму сину Володі. Зашифрувався от вас, ви все одно, Все одно є. І телефон виключений, і все. Все равно, да. Україна на домі кусак, ми її розчищаємо, так що нормально. Ссылочка ваша прийшла, я очень вам благодарен. Спасибо. Большое спасибо за помощь продуктами, бытовой химией, средствами индивидуальной гигиены. Так что, ну и Лубнам привет. Вітання всім лубенцям, небайдужим. Дуже приємна забота про нас, що не забувають люди, стараються чимось допомогти, щоб змінити це життя на краще в нашій країні. Лубнам привіт! Ну от где-то так приблизительно. Спасибі вам за те, що ви мені допомагаєте і всім волонтерським організаціям, які підтримують Збройні Сили України. Ну, використовуючи слово таке модне, респект вам. Шановні лубенчани, земляки, велике вам дякую від свого імені і від імені всіх лубенчан, які знаходяться зараз на передовій в місті щастя. Нам дуже приємно, що ви нас підтримуєте. Ми захищали, стоїмо, стояли і будемо тут залишатись до тих пір, поки останнє сволота не залишить нашу землю. Передаю привіт повніше сім'ї, родним. І головне, це нашим волонтерам. Благодаря їм ми держимося. Благодаря їм ми стоїмо і знаходимо дух і сили. Спасибо деткам, очень приятно. Передаю привет всем, кто меня знает, из города Лубни, звать меня Рыжий Олег.
Служба в 2-му батальйоні. Дітям 6-ї школи спасибо за рисунок. Чесно слово, вони нам дуже допомагають. Сон тут допомагає триматися. Ну, допомагає віра, те, що Україна буде колись незалежною. І мені кажеться, такою, як хотіли б наші прадіди, щоб вона була вільною і незалежною для наших дітей. При зустрічі з людиною вам світло, теплом чарівним сонце виграє, на серці легко, на душі привітно, то значить, добрі люди в світі є.